Вибухонебезпечний предмет знаходять у річці Дніпро, у Черкасах. Аби його знешкодити, залучають понад 20 рятувальників і 6 плавзасобів. Команда надзвичайників та поліції на воді, а за вибухонебезпечною знахідкою стежать завдяки дрону на глибині 5 метрів. Така підводна пташка полегшує роботу, каже начальник відділення безпілотних літальних апаратів Микола Клименко. Це відео, фото записується на флеш-карту, яка знаходиться на самому дроні. Довжина кабеля 100 метрів, незалежно від глибини, тобто від достатньо самого кабеля, в принципі, для всіх робот. Також він може працювати в солоній воді. Це, звичайно, безпечно для наших водолазів, тому що сам предмет може здетонувати в будь-який момент. Діставати підозрілий предмет з дна річки не поспішають. Щоб оцінити загрозу, необхідно провести ідентифікацію вибухонебезпечного предмета, передали точку нашим рятувальникам. Переміщати знайдене не можна, тому знешкоджують на місці. Закладають вибухівку, від'їжджають на безпечну відстань і підривають. У Дніпрі плавав уламок ракети, яку росіяни скерували в Черкаси цьогоріч, говорить начальник головного управління ДСНС області Андрій Даник. Чому ми не стали його транспортувати? Це, по-перше, вибухонебезпечний предмет першої категорії, тобто він небезпечний. По-друге, в ракетах використовується рідке ракетне паливо, яке саме по собі дуже токсична речовина. Акваторію річки постійно інспектують, додає чоловік, але бути певними в безпеці нині не можна. Тому що міняється швидкість вітру, міняється течія, і ділянка, на якій ми сьогодні працювали, вона чиста, через декілька днів може бути знову потенційно небезпечна. За останні півроку під водою на Черкащині знешкодили понад 200 вибухонебезпечних предметів, ще 30 тисяч – на суші. На початку війни саме Черкащина, саме Уманський район, була найбільш постраждала від влучень російського окупанта. Наразі завдяки нашим надзвичайникам, службі надзвичайних ситуацій, проведено розмінування більше 30 тисяч боєприпасів різного характеру. Це і снаряди, це і ракети 122-мм від Градів. І ми знаємо, що перехід до мирного життя відбудеться тільки тоді, коли кожен снаряд буде розміновано. Якщо ви виявляєте підозрілі предмети у воді або на суші, рятувальники радять відразу звертатися до ДСНС. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.